Шановні земляки, від щирого серця вітаю вас з нашим Криворізьким святом, з Днем металургів і гірників. Пишаюся тим, що я гірничий інженер. Мій батько був гірничим машинобудівником, а дід працював на руднику. Ви – люди важких, але дуже мужніх професій. Вами пишаються ваші родини, вами пишається весь трудовий Кривбас. Здоров'я, щастя, удачі, спокою та достатку в оселях.